Багатовікові австрійські традиції у столиці Галичини. Справжній віденський бал цього тижня відбувся у заміському розкішному комплексі. Ошатні вечірні вбрання, бальні танці, вишукана атмосфера та жива музика. На аристократичному святі були й ми. Європейські традиції на теренах Галичини. Едем Різорт Медікал Енд Спа сьогодні збирає поважних гостей із цілої України та навіть за кордону. Сьогодні тут благодійний віденський бал. Дрес-код, який годиться. Жінки у вечірніх вишуканих сукнях, чоловіки у стриманих фраках. Все найкраще сьогодення черпає із минулого. Щодо танців, то тут без сумніву. Ще з 19 століття віденський бал не полишає лави першості у вишуканості та популярності. Потрапити на захід як колись, так і зараз вважається справжнім світським досягненням. Європейські традиції цьогоріч перебрав на себе і Львів. Перший на теренах Галичини справжній віденський бал. Я так розумію, завдяки вашій ініціативі, тому що саме ви вмовили організаторів привезти його сюди, так? Направду, це, напевно, зірки, оскільки коли я перший раз побачила віденський бал і як це відбувається, я зрозуміла, що кращого місця в Україні навіть і немає, тому що все для цього тут є. І є добра воля, є місія, яку ми виконуємо, вона співпадає з місією віденського балу. Актори на ходулях, вогняне шоу, атмосфера віденського балу вишукана і водночас дуже містична. Все неначе у якомусь фільмі, втім кульмінація попереду. Ретельний відбір та місяці підготовки дають старт віденському балу 8 пар дебютантів. У них особливий та водночас строгий дрес-код, пишні білі сукні і букети квітів. Витончені кроки та вправні повороти дебютанти відпрацьовували кожне танцювальне па. Це дуже почесно. Я гадаю, кожна дівчинка з дитинства мріє побувати на балу. І сьогодні моя мрія нарешті здійснилася. Готувалася багато, було багато дуже тренувань, занять з етикету. Найскладніше було якось знайти порозуміння в парі, можливо, тому що всі нові люди. Цього року ви вже були дебютанткою у квітні, у Києві, коли відбувався віденський бал. Сьогодні ви очолюєте дебютантів у Львові. Ми проходили навчання з етикету, проходили лекції з мистецтва, тому що все-таки сьогодні приїздять на такий захід дуже високі, культурні і поважні гості. Потрібно правильно ходити, посміхатись, правильно ви казали, розмовляти красиво, знати гарні манери. Та якщо ти не потрапив у список дебютантів, танцювати тобі ніхто не забороняє. От тільки одним вальсом не обійдеться. Тому перед балом добряче на паркеті відпрацьовували і запрошені гості. Звичайно, були репетиції, не завжди було можна на них потрапити в зв'язку з жорстким графіком роботи, але ми деякі речі пройшли, намагалися все зробити красиво. І те, що я згадував, це було 10 років тому, коли відбувся перший сезон танців з зірками. Тоді я теж танцював фокстрот, квікстеп, вальс, тому це дуже приємні спогади і сьогоднішня практика, які поєднуються між собою. Якийсь, можливо, є у вас улюблений танець, там вальс, краков'як, полонез? Знаєте, я люблю всі танці. Я не всі, звичайно, вмію танцювати, бо я не бальник, але ти зустрічаєшся з емоціями, з переживаннями, з відчуттями. Чи багато віденських балів було у вашому житті?
Ні, це другий. Перший був в Києві, я танцював, я був дебютантом і сьогодні вже, так сказати, трошечки вже вище танцюю сьогодні танго і фокстрот. Який танець, можливо, найскладніше вам давався? Я можу вам сказати 100%, що танго для мене це найважчий танець, тому що дуже багато є нюансів і треба партнершу підтримки, і, тобто, ну, кроки і осанка, ну тут дуже багато таких елементів. З аристократичним шиком, але з благодійною метою. За усі зібрані на балі кошти, а це сотні тисяч гривень, організатори придбають обладнання для львівської лікарні «Охматдит».